У найгарячіших точках Харківщини під шквальним вогнем і під носом ворога вони вивозять з поля бою поранених. Часто від їхньої майстерності залежить, чи виживе боєць і чи зможе після одужання жити повноцінним життям. Медичний екіпаж жіночого батальйону, до якого входить дизайнерка одягу Юлія та наша колега, журналістка програми «Антизомбі» Олександра, врятував не одне життя. Нині вони закріплені за спецпідрозділом «Кракен», згадка про який наводить жах на російських солдатів. Як працює екіпаж – репортаж нашої Тетяни Доцяк. Цей Ukrainian Fashion Week у лютому Юля Сідорова представляє свою колекцію одягу. Минає всього кілька тижнів, і Юля вже парамедик евакуаційного екіпажу із позивним «Куба». Це був важкий день на фронті. Виснажливий бій спецпідрозділу «Кракен» за питомник. Населений пункт неподалік російського кордону. У бійця поранені очі та руки. Куба надає першу допомогу й евакуює у шпиталь. По той бік камери Аляска, хоч і має медичну освіту, до повномасштабного вторгнення рятувала хіба що душі, жартує. Бо працювала в «Антизомбі» на ICTV. Росія не може не остановити цю війну. Не може. Ми що повинні чекати? Поки там будуть концлагеря? Поки вони газом будуть травити своє населення? Це був останній перед повномасштабною війною випуск програми «Антизомбі», над яким разом із командою працювала й Аляска. Ми спасали русських, я вважаю, на проєкті «Антизомбі». Так, деінтоксикація. А коли почалася повномасштабна війна, дівчина сказала, що хоче разом із Кубою рятувати життя. Ми зустрічаємось у Харкові. На передовій нині гарячі. Та жінки запевняють, нічого не бояться. По них гатили артилерією, стріляли з танка. Сама велика проблема у мене з ними, тому що вони їздять туди, куди багато навіть бояться ходити. Недавно був там випадок, коли там авіація, всі в укриття, Куба на виїзд. Їх поважають за професійність і досвід. Після Майдану Куба була на Донбасі, вивозила поранених бійців. Її завдання – не просто евакуювати, а буквально дістати з того світу, ризикуючи власним життям. Відбувалися різні ситуації за 5 років на Донбасі, але там могла така ситуація відбутися там раз на декілька місяців, грубо кажучи, особливо в останні роки. А тут кожен бойовий виїзд – це щось таке трапляється. Скільки евакуювали поранених за час повномасштабної війни, не рахували. Але вижили всі, розповідають парамедики. Ми, коли виїжджали останній раз, великий був, крупний такий, достатньо поранений, і не поміщались, ми відкидували заднік і їхали. В общем, собственно, Куба тут займалася його очима, я його фіксувала, щоб він не улетів куди-то. В їхній аптечці чого тільки немає. Прилад, що виявляє внутрішню кровотечу, суха плазма, турнікети. Немає хіба що зеленки, жартують дівчата. Рюкзак цей коштує 2500 євро. Цей датчик коштує 115 тисяч гривень. ШВЛ, який там постачає кисень. Нині на Харківщині працюють 8 парамедиків. Їх називають медичним екіпажем жіночого батальйону з ветеранського руху. До нього входять 400 жінок, які пройшли війну на Донбасі. Коли Путін розв'язав повномасштабну війну, знову взяли зброю в руки, волонтерять і рятують життя. Невдовзі парамедиків стане ще більше. Жінки вже проходять спеціальну підготовку. Це теж підготовка і вогнева, і фізична, і, звичайно ж, посилена медична у специфіці саме евакуації військової, так, медичної. А після перемоги знову боротимуться за рівноправ'я жінок і чоловіків в армії, працюватимуть над реабілітацією ветеранок і надаватимуть юридичну допомогу. І будуть просто жити, шити одяг і промивати мізки росіянам. Там роботи на роки. Тетяна Доцяк, Ігор Тембів, Факти ICTV, єдині новини.